Ну, я про цей фільм вже багато читав, багато інформації я вже маю про цей фільм. І, ну, єдине, що це страшний фільм, тяжкий фільм буде. І я цього і чекаю від того фільму. Хай живе організація українських націоналістів! Хай живе сама Бандера! Хай живе фюрер! Поїздка організована тому, щоб представники польських організацій, які діють на Волині, побачили цей фільм саме тепер, день після його прем'єри, і щоб вони могли взяти участь у дискусії, яка так насправді почалася ще до прем'єри цього фільму. І я думаю, що варто розмовляти про фільм, який ми подивилися, а не про фільм, про який ми щось чули. З ким маю честь? З вільною Україною! Входу! Багато дуже натуралістичних сцен жорстокості. Я не знаю, чи, на мою думку, сили йому це не додає. Звичайно, це справляє сильне враження на людей, які не стикалися з такою кількістю крові. Фільм жахливий. Це, по суті, новітній фільм жахів. Ось, мабуть, не, ну, кожне вбивство – це є трагедія, це є недобра річ. Ну, можливо, тут дещо однобоко зображено, тому що це був конфлікт з обох сторін. Тут односторонньо, що тільки українці вбивали, а поляки тільки мирні оборонялися. Мабуть, тут режисер повинен був дати, якщо він хоче, то хотів, щоб це було об'єктивно, то зобразити з обох боків, як це було, як, ну, принаймні, відобразити погляди і іншої сторони. Абсолютно реально не показано наше українське волинське село. Це більш така Галичина, де ті соломяні хати. На Волині ніколи не було греко-католицьких священників, які там дає свої настанови. От церква – це було святе місце, де ніколи не піднімалася зброя. Тобто тут дуже багато неправди, і на сьогоднішній час, мені здається, цей фільм не є актуальний. Найбільше на мене справило враження в цьому фільмі – фраза священника. Там було два священники, і один з них сказав те, що найближче, те, що правдивий дух церкви, правдивий дух людей, мирних людей, які мають здоровий глузд і керуються ним. Бо в цьому фільмі маса емоцій, в основному емоції негативні. Та нікому не дозволено і не приносить жодної користі відділення добробуту від гідності. Світ заражений непоміркованою приязністю до своєї вітчизни, до свого народу. А мірою тої приязності є сила ненависті до інших народів.